Вітаю на каналі YouGames, мене звуть Ігор. І ми продовжуємо нашу пригоду, чергову пригоду у Мороку Пітьмі, Пеклопроходці. Якщо не дивилися першу частину, ось тут підказки, переходьте, дивіться. Тут у нас був дуже непоганий початок, ми ось рухаємося по цьому сценарію, зберечі душ. І вже ми назбирали 13 душ. І потрошку рухаємося до нашої перемоги. Правда, ми тут вже на грані зазнати поранення, але ми ж берсерки, ми ж це пам'ятаємо. І тому давайте робити перше. Перша дія. Ми будемо, як це не дивно, але ми будемо атакувати. Атакувати будемо цього скелета. В нього цілих два буде на захист зараз, сині куби. В мене буде один помаранчевий куб за мою сокиру, плюс я витрачаю одне очко люті, щоб ще один помаранчевий куб додати. І я можу ще витратити, ой, куди ж ти падаєш, і ще одну ману для того, щоб додати жовтий куб. Ось так. Фіолетового кубу я не можу додати, тому що я не в темряві, і, на жаль, каптур злодія теж не працює. Ну, нічого страшного, ми будемо його бити, скелета цього будемо бити. Першою дією. Ай. Ми пробили тільки на одне поранення, він захистився. Одне поранення з трьох. Ну що ж. Будемо ще раз, другою дією ще раз буду атакувати, але тепер у нас вже не буде жовтого кубу. Друга дія, атака. О, нарешті. Нарешті тут вже повноцінна атака, відповідно він захищається на один, і я на 4 його пробиваю, тобто він точно отак от сапфірую, просто його вже переміг. Так, давайте, коли я його перемагаю, він ватажок зграє, тому я отримую 2 очки досвіду за нього, плюс я отримую одну душу за те, що я його переміг. Далі. Так, я отримую один звичайний скарб. Давайте ми повертаємо це все в наш мішечок зі скарбами. Так, і я отримую один звичайний скарб. Давайте, що ж тут у нас буде за скарб. Так, і це зілля зосередженості. І бій, я можу 2 куби перекинути під час бою. Це дуже непогана карта, мені подобається. І я забираю його арбалет. Ну, толку з нього теж буде небагато, але можливо я дійду таки до кузні і щось там перепую собі в щось новеньке. Ладно, це була моя друга дія. В мене ще 2 дії. І ці 2 дії я буду витрачати на відновлення. 100% я буду витрачати на відновлення, тому що мені, в мене є зілля здоров'я, яке може відновити мені 3 одиниці здоров'я. Але не хочеться зараз його витрачати, тому я зараз першу дію я роблю відновлення і повертаю 2 свої очки здоров'я. Другою дією я так само роблю відновлення, повертаю 1 ману на всяк випадок і 1 очко здоров'я. Все. Десь якось так. Все, я всі 4 дії таким чином витратив. 2 на бійку, 2 на відновлення. Все. Тепер у нас фаза ворогів. Лійдан, нагадаю, що він буде, якщо на відстані до 3 зон є герой. Раз, два, три, немає до 3 зон. Причому не зважайте на лінію видимості, він би прийшов до мене. А так він рухається. Раз, два. Він звичайною своєю історією рухається. І це дуже непогано, тому що він став зараз на зону світла. І це круто. Це круто, чому? Тому що тут я зможу його атакувати, а далі він боїться світла і він ще 3 поранення отримає. Але атакувати мені поки що важкувато буде його, тому що в мене така зброя, що сильно не поатакуєш нею. Ну да ладно. Все, він підійшов.
Далі фаза пітьми, і ми легендарний скарб. Перший легендарний скарб у нас відправляється в наш мішечок скарбів. Так. Добре. Добре. Настає мій хід. Ну, мені треба йти і битися з ним. Точно треба битися, тому що в нього цілих три рідкісні скарби. Я думаю, що нарешті я там знайду якусь зброю собі більш-менш непогану. Треба цим скористатися, тому раз, два, перші два я рухаюся до нього. Так, і буду атакувати. На жаль, люті в мене зараз буде небагато, але я зможу зробити ось так. Тобто в мене буде два помаранчеві, один жовтий куб. На атаку в нього два синіх і один чорний. Ось так. Ну що, починаємо. Друга моя дія – це атака, атака простенькою сокирою. Ай, так крутилося і, на жаль, не докрутилося. Ладно, я від нього отримую одну царапку. Далі, він захистився від двох моїх атак. Я повернув одну свою ману, але два поранення я таки йому завдав. Тобто, загалом, тепер в нього 5 з 14. 5 з 14. Добре. Третьою свою дію я роблю те саме. Я буду атакувати. Третьою свою дію я роблю те саме і його атакую. А, до речі, ми ж можемо тут в бою перекинути цілих два куби. Ну, ми подивимося. Можливо, нам це і знадобиться. Можливо, нам це і знадобиться. Так. Угу. Я цілих дві мани можу відновити. Я їх відновлюю. Тільки одне поранення я зміг, тільки на одиничку зміг пробити. Тільки на одиничку зміг пробити. Хоча з іншого боку я можу зазнати сам поранення. І нанести йому одне поранення. Угу. Саме так. Саме так. І четвертою дією я буду робити відновлення. Я буду робити відновлення, тому що життя в мене не безкінечне. Тому я краще відновлюся перед тим, як буду далі його бити. Я відновився. Все, на цьому останню дію я просто відновлювався. Так, тепер ми походили, фаза ворогів. І тут Ліден ніби мав би мене атакувати, але ні, він дуже боїться світла. Дивіться, якщо Ліден у зоні світла, Ліден зазнає 3 поранення, переміщеної в найближчу зону темряви. Він зазнає 3 поранення, тобто плюс ті 2, які є умовно, це вже плюс 3, це буде... Зараз в нього 7, плюс 3, це вже буде 10 одиниць поранень. І він переміщується ось сюди. Супер, супер, супер. Він не атакує. Він просто злякався світла і втік в темряву. І це непогано, тому що в темряві я маю деякі переваги, я прийду його доб'ю. Це точно. Але... Ми рухаємося далі. В нас настає наступна історія. Розвитку немає, і в нас фаза пітьми. І приходить до нас грає. Давайте подивимося, що за грає до нас прийде. І це будуть демони. Демони прийдуть ось сюди. Ось такі в нас демони приходять. Так. Сюди приходять демони. Так, 4 житті вже. Так, один скарб потрібно на них покласти якийсь. Якийсь скарб на них потрібно покласти. І це рідкісний скарб, непогано. І вони ж приходять з якоюсь зброєю, да? З якою, цікаво, вони зброєю прийдуть. Давайте ось ця.
О, коса з черепом. Атака. Кожен випалий магія можна використати як атаку. В принципі, для мого берсерка це навіть і непогана зброя була б. Це навіть була б і непогана зброя. Ну, подивимося, можливо, ще рідкісні скарби зараз з цього повипадають дуже непогані. Так, все, настає наступний раунд, і тепер мій час мого тріумфу, називаємо це так, над оцім Ліданом. Чому? Тому що першою дією я просто переміщуюся. Другою я буду атакувати. І тепер дивіться, я в зоні з темрявою. Я додаю собі фіолетовий куб. Я використовую ось так і ось так для того, щоб максимально зараз покращитися, максимально зараз атакувати. Все, пішли в атаку. Дивимося. І в нас тут повипадала прям крута-крута штука. Так, лапка в нас працює тільки в атаку. Ось лапка в нас тільки в атаку працює, тому не ігноруємо її, не рахуємо. В нього одиничка, яку він блокує. І в мене є ось така історія. Отримайте 3 люті і відновіть 3 очки здоров'я лише собі. Нагадаю, що в мене 7 плюс 1 це 6. Тобто в мене зараз тут 6, 8. Да? В мене 1, 2, 3, 4, 5. Якраз я можу 3 відновити. Давайте я навіть отак от зроблю. І 3 люті я можу собі додати. Раз, два, три. Це ми розіграли. Оцю темряву. Перший раз в мене так зіграло. Отримав 3 і відновив 3 очки здоров'я. Да, все нормально. Відновив, полікувався. Далі. Йому летить лише 3 рани. А потрібно йому 4, тому що в нього 14. І я використовую свою властивість, я зазнаю одне поранення і летить йому остання рана, остання 14-та рана, і таким чином я його перемагаю. Ось Ти такий крутий. супер, супер-пупер удар. Да, я крутий. Да, я крутий. Я ж берсерк. Ось такий супер-крутий був удар. Це була моя друга дія, тільки, давай, тільки, но. Давайте тепер розігрувати все, що відбувається. Так, за те, що ми вбили бродячого монстра, ми маємо Меч. так. Отримати душ. За кожного вбитого бродячого монстра герой отримує 3 душі. Три. Так, і це раз, два. Ну, тобто тут вже в нас 15, 17, 16, 17. 17 душ у нас є. Далі, за бродячого монстра я отримую 4 очки досвіду. Раз, два, три, чотири. Я отримую 4 очки досвіду. Все, іди гуляй. Ти переможений майже. Чому? Тому що з тебе лишилося позабирати скарби. Цілих 3 рідкісних скарба. Ну, давайте. Пішов перший. Що ж мені тут випаде? Давайте, мені потрібна зброя вже нормальна, така кльова зброя, а то з сокирою своєю цією ходити. Ну, це в принципі непогано, але. А, до речі, я не буду витрачати одне життя, тому що в темряві я ж забувся. В мене ж є ось атака в темряві плюс 1. Тому все гаразд, не треба було навіть витрачати. Так. І це. Це в нас драконячий меч. Атака з магією і оборонець отримує один вогник. Ну, давайте. Міняємо. Далі. Наступний рідкісний скарб. І це ельфійська жилетка. Захист від ближніх атак плюс 2. Він і так 2. Так, супер. Я міняю. Я прибираю свою облуплені шкіряні обладунки. Це для берсерка не дуже кльово. І третій я беру, тому що є оцей третій. І тут сталеві рукавиці, які вже в мене є. В мене є ще одні сталеві рукавиці. Так, я все ж таки сподівався, що я трошки кращу зброю зможу знайти, але ні. Ну нічого. Нічого страшного. В цьому нічого страшного немає.
Так, ми тут стояли, ми ж прийшли. Першу дію прийшли, другу атакували. У нас ще дві дії. У нас ще дві дії. За великим рахунком я ж кажу, що я можу сюди навіть не ходити, а піти одразу, я не знаю, там, демонів бити. В нього ближній бій. Раз, два, він тільки сюди дойде. Так, в мене 5, 6, 7, 8. Да, 8 одиниць здоров'я, мій максимум. До речі, я ж можу якийсь там арбалет собі, наприклад, взяти ще в руку. Тільки на що він мені потрібен буде, я не розумію. Мабуть, не потрібен буде. Я точно берсерку, арбалет нафіг не потрібен. Але в мене є вже багато... Багато речей, які я можу... Ну, як багато? Ну, трошки є речей, які я можу спробувати перековати ось тут. У мене дві дії ще. А давайте підемо сюди, там, де наковальня. Все одно вони підуть раз-два, а ми потім... Ага, я б хотів би прийти їх бити, щоб забрати оцю зброю. Так, добре, давайте другу дію. Раз, два. А потім в нас через хід прийде бродячий монстр. Чи може все ж таки... Чи потрібно мені сюди йти, чи не потрібно? Мабуть, не сильно і потрібно. Хоча, може і потрібно. Давайте подумаємо. Може все ж таки, якщо ми третя дія в мене буде раз відкрию двері, то потім в мене раз і одне очко переміщення я зможу витратити на наковальню. Для чого? Для того, щоб там щось собі сковати. Чи потрібно мені це? Чорт його зна. Кузня. Да. Одне очко переміщення. Для того, щоб скавати... Там вже три, наскільки я пам'ятаю. Треба три скидати того, що в тебе є. Так. Три карти, да. А в мене три рідкісних скарба не буде. Так, це у нас вже... Спрацювала. Так, три рідкісні скарби не буде, тому я тільки рідкісний скарб якийсь можу таким чином виковати. І це не дуже добре. Було б непогано, якби я виковав легендарний. Тому давайте все ж таки... я все ж таки відкриваю ці двері. Що тут відбувається? Давайте ми затасуємо і дізнаємося, що в нас відбувається за цими дверима. Порожня кімната. Вилучить усі маркери цієї кімнати, якщо такі є. Дуже непогана історія, якби вони були, але їх немає. Тобто ворогів немає і ми маємо замінити наші жетончики скарбів, які тут. У нас приходить звичайний і приходить... Давайте ще один звичайний, щоб ми максимум звичайних повитягали. Да, супер. Щоб вони не заважали. Нам. Не засмічували наш мішечок зі скарбами. Тобто ми вже раз, два, три, чотири з десяти витягли, щоб вони не заважали. Супер. Так, і в мене ще два очки переміщення. О, так а я ж можу прям підійти сюди. Вони раз, два. Вони атакувати, тальні атаки немає, тому вони атакувати мене не зможуть. Вони просто зроблять раз і два. Супер. Давайте так і зробимо. Раз, два, я прибіг. Все. Я походив. Тепер фаза ворогів. Вони бійці ближнього бою, тому вони біжуть до мене, ці демони, оточують мене і кажуть, ну ти вліп. Хоча ще не знають, що це відбудеться саме з ними. Так, до речі, Війдан же ж у нас переможений. Що він тут валяється? Так, добре. Я прокачатися поки що не можу. В нас настає
Так, фаза пітьми, ще один легендарний скарб відправляється в наш мішечок. І все, настає фаза героїв. І берсерк, як це не дивно, буде атакувати. Буде атакувати. Причому по максимуму буде атакувати, тому що вони з двома будуть захищатися. І оборонець отримує плюс один вогник. Ні, краще я плюс один куб. Хоча вогник може дати. Чорт його знає. Ну ладно, в мене все одно плюс одна атака тут. Давайте. Тут помаранчевий, тут помаранчевий. Два помаранчевих куби. Далі. Один жовтий. Один фіолетовий. Так, і в них два синіх і два чорних. Отак. Все, ми атакуємо. Атакуємо. Це моя перша атака. Так. Лапка. Що таке лапка? Герой-нападник або герой-оборонець скидає одну ману. Не може я скинути, тому ця штука не спрацьовує. Не спрацьовує. Але в мене і атака не дуже велика. Я таким чином вб'ю тільки одного. Але я можу зробити наступним чином. Я можу зараз в цей бій, я можу зараз скинути зілля зосередженості. І спробувати перекинути два купи. Так, да, давайте, чого я буду їх собі там зберігати? Давайте, я використовую, я хочу оці два куби перекинути. Так, ну, не так, щоб прям стало краще, але добре, хай буде так. Ми повертаємо одну ману, ми ще одну ману повертаємо. Давайте по-чесному, одну я все ж таки скину за оцю лапку. Щоб прям було все по-чесному. У мене раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Угу. Тобто одного демона ми таким чином вбили, одну душу звільнили, одне очко досвіду отримали. Так. Все, да? Да. Це була моя перша атака. Друга атака. Давайте знову ж таки ми витратимо одне очко люті сюди. І знову ж таки сюди. Так. А в нас ми це рахували? Там в мене було. Я не пам'ятаю, ладно. Треба пам'ятати, що тут у нас атака ще. Так, друга моя атака. Так, він захищається, але йому це не сильно буде допомагати. Так, давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 1, 5. Так, а я ж, до речі, тоді одне поранення на нього не поклав за цю штуку. Так, дивіться, оце у нас, чи давайте, оця штука не вілювалася, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять ран, три летить в нього, так, і дві рани виходить зверху, тобто, так, ну, по-перше, дві мани, повертаємо собі ману, так, угу, ми вбиваємо ще одного, ще одна душа, ще одне очко досвіду. Так, і нам лишається що? Нам лишається, так, це була моя друга дія. Давайте третю дію я витрачаю. Знову все те саме, тільки тепер немає взагалі чорних кубів. Так, це третя дія. Третю дію демонів хочу знищити. Ого! Ого! Як захищаються, а? Так, ну оце ми невілювали, умовно. Так. Угу.
Окей, тобто мені, в принципі, вистачає, тут він захистився, мені якраз вистачає одну ману, я повернув, і мені вистачає цих двох для того, щоб добити цього демона третьою своєю дією. Все, ми його добиваємо. За нього я отримую 2 очки досвіду. Раз, два. Так, отримую ще одну душу. 3, 4, 5. Все, нас вже необхідні є, тому ми можемо просто нестися і рятуватися. Отак от. Отакий мій план. Так, і тепер давайте ми забираємо в нього, забираємо оцю косу з черепом. Я її точно замінюю на ось так. І маю ще один рідкісний скарб взяти, і це маска демона. Атака, зазнайте одне поранення, ігноруйте один чорний куб. Ні, в мене краща історія, тому я вважаю, що в мене вона краща, тому я поки що лишаюся ось так. І в мене лишається одна дія. Одна дія в мене лишається. Так, це ми повертаємо цей сюди, і цей пішов скид. Так, ну що, ну, в принципі, ми вже майже перемогли. Нам потрібно тільки подолати оцю зграю і прийти ось сюди. Так, давайте таким чином і зробимо. Так, давайте. Раз, два. Все, четверта дія, ми пішли туди, ми трьома діями билися з демонами, їх перемогли, і остання дія, ми пішли туди. Так, ворогів немає, поки що я не можу, мені потрібно цілий 12 одиниць досвіду для того, щоб прокачатися, не можу прокачатися, тому в нас настає наступна фаза пітьми, і до нас приходить, так, до нас приходить черговий бродячий монстр. Давайте дізнаємося, що за монстр до нас завітає. І це буде Андра. Угу. Ну, це погано. Це поганий бродячий монстр. Якщо Андра в підземеллі, Андра атакує героя з найменшою кількістю очок здоров'я на лінії видимості. Потім вилучить Андру з підземелля. Якщо Андра не в підземеллі, розмістіть Андру в зоні суміжні з героєм з найменшою кількістю очок здоров'я. Потім Андра атакує цього героя. Ага, атакує героя з найменшою кількістю очок здоров'я на лінії видимості. Тобто, якщо не бачить, то не зможе атакувати. Ну, добре. Так, в нас там 2 скарби. В неї теж 14 одиниць здоров'я цієї Андри. Але в неї є, о, легендарний скарб. Ще один легендарний скарб. 3 легендарних скарби. Ух тишка. Це просто круть. Тобто, якщо ми у цю Андру переможемо, то ми цілих 3 легендарні скарби зможемо дістати. Але насправді це не має значення. Чому? Тому що мені здається, що я і так вже можу впоратися з цим всім. От чомусь мені так здається, що можу, я спроможний з тим всім впоратися. Все, настає фаза героїв. Моя фаза. І тут, дивіться, що ми можемо робити. Ми можемо прямо йти, відкривати ці двері, дивитися, що тут за зграя, битися з цією зграєю. Ну і все відповідно так, як потрібно. Давайте. Першою дією відкриваю двері. Відкриваю двері. Так. І це в нас... Опа! Кімната з ведмежою пасткою. Додайте в цю кімнату один жетон ведмежої пастки у зону прямо за відчиненими дверима, якщо можливо. Так. Ну, це така собі забава. Так. Ось у нас є ведмежі пастки. Давайте ми якийсь з них там перемішаємо щось і якийсь там, давайте, середній. Ось так поставимо. Далі, в нас є зграя. І це в нас приходить хто? Так, давайте. Ось це гаргулі. У нас вже були такі. Але вони, знову ж таки, приходять для того, щоб мені заважати. Ось вони сюди прийшли.
гаргульки. Ось вони сюди прийшли, гаргульки. Так, один скарб якийсь на них. Звичайний. І вони з якоюсь зброєю приперлися. Яка зброя в них? Давайте дивитися. Ух ти, сокира з черепом. Атака, ігноруйте одну царапку. Оборонець зазнає поранення замість вас. Та, дивіться, яка кльова штука. Хочу. Хочу, але в принципі вже кінець гри, тому я думаю, що це вже не принципово. Це на початку було б супер. Ну ладно. Так, це моя перша дія. Я відчинив двері і заходжу. Тут пастка, тому я її перевертаю. Втратьте одну дію. Втратьте одну дію. На жаль, в мене з чотирьох перша, це була моя перша дія. Я відкрив, зайшов, втратив. В мене лишилося тільки дві дії. Ну, очевидно, що ці дві дії будуть витрачатися куди? Правильно, на атаку. На атаку, ну, можу тільки так зробити, тому що в мене немає зараз поранень. Жетонів люті. І тому я використовую для атаки один помаранчевий куб. Так. Отут один помаранчевий, один жовтий. Плюс звідси один жовтий. Плюс ми в зоні темряви, я використовував фіолетовий. Плюс вони використовують два і плюс два. Ось так. Все, ніби все вірно. І ми пам'ятаємо, що кожен випалий символ мани можна використати як атаку. Ну, в принципі, непогано. Давайте. Урар! Так, що тут за лапка? Захист. Вони таким чином просто неймовірно захистилися. Де тут наша лапка? На 5. У них захист на 5. В мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 разом з цим. А, раз, два, три, чотири, п'ять і шість разом з цим. Я наніс тільки одне поранення. Пух. Да. Прибираємо. Робимо ту саму історію. І атакуємо. Останню дію атакуємо. Та сама історія. У мене помаранчевий, жовтий. Плюс жовтий звідси і фіолетовий. В них все лишається. Ой. В них все лишається. Ну, поїхали. Так, ось цей куб якось став зовсім незрозумілим. Ми його перекинемо зараз. Так. Ага. Угу. Так, це три атаки. Це царапка, яка прилітає в мене. Так, а тут ми маємо перекинути. Угу. Так, добре. Царапку ми відіграли. Три. Три ось тут заблокував. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте раз, два, три зараз зіграємо. Раз, два, три. Та ні, навіть не три зараз. Оці два. Я одного добиваю. В нас приходить сюди один. Мені один. Це ми добили одного. Далі три є ще, да? Тобто фактично раз, два, три, витрачаємо цим, і таким чином я можу повернути одну ману, і я добиваю ще одного, ще одну гаргулю сюди приходить, і я отримую ще одне очко досвіду. Добре, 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 все. Дві атаки пройшло, але ватажок з граї залишився в грі, все. Тепер атакує ватажок з граї. Він двома помаранчевими кубами мене атакує. От так от. Це вам. Так, а я захищаюся, захист від ближніх атак. Це ближня атака, в мене два синіх і два просто є. Тому я думаю, що все буде гаразд. І цей ватажок з граї мене б'є. Ого! 4 проти 2 плюс 2, проти 4, да? 4 проти 4, не пробив. Друга атака. Ну, тут теж захистився, захистився.
Тепер наша Андра. Вона, якщо Андра в підземеллі, Андра атакує героя з найменшою кількістю очок здоров'я на лінії видимості, якщо можливо. Потім вилучить Андру. Якщо Андра не в підземеллі, розмістіть Андру в зоні суміжні з героєм з найменшою кількістю очок здоров'я. Потім Андра атакує цього героя. Ні. І не те, і не інше. Тобто раз, два. Але тепер ми в зоні видимості і наступною своєю дією Андра буде атакувати. Але перед тим, як вона буде атакувати, в нас є 12 очок досвіду. Ми їх всі витрачаємо. І таким чином здобуваємо ще одне життя. Ще один легендарний скарб відправляється в наш мішечок. І я можу вкачати собі вже щось четвертого рівня. Але я нічого другого рівня не вкачував. Тому я, скоріш за все, вкачаю собі третього рівня ривок. Навіженість. Ось таку історію, що ривок, атака під час ривка плюс 2. Тобто я таким чином вкачав собі додатково, покращив собі свій ривок. Добре. Все. Фаза пітьми. Тепер ми перевертаємо і тепер ми зациклилися. Все. Наша фаза. Ну, мені здається, що тут все очевидно, ми будемо рухатися до перемоги. А чому? Тому що будемо бити оцю почвару. Ми робимо ось так. В мене тоді два помаранчеві куби, в мене два жовті куби, в мене фіолетовий куб, а в нього два сині всього. Та я зараз порву просто флаг. І на цьому все закінчиться. Так і є. Тобто в нас ось два, ось так, і тут рівно 4, ну флав не вийшло, але рівно 4 ми його і здолали. Так, забираємо його зброю і одразу нею озброюємося. Так, і я ще звичайний скарб маю отримати. Це, хто це? Міцний кілт. Угу. Ну, поки що я хай буду в штанах. То нормально. Так, ну по-перше, що відбувається, коли я вбиваю? Нагадаю, що ми ще одну душу. Ох ти, куди ж, Андра, ти падаєш? Ще одну душу отримуємо. Ми його перемагаємо і за це я отримую 2 очки досвіду. Нормально. Це була моя перша дія. Атака. Друга моя дія. Так. Я переміщуюсь, я відкриваю двері. Щось у нас знову має відбутися. І це кімната з шипованою пасткою. Додайте в цю кімнату один жетон шипованої пастки в зону прямо за відчиненими дверима. Та що ж ти будеш робити? Що ж ти падаєш постійно? Слухайте, ці пастки прям... Біда. І давайте, ну давайте ось цю. Ой, ну давайте я її одразу відкрию, тому що я туди все одно піду. Тобто другу дію я відкрив, пішов сюди, два поранення. Раз, два. І тут же була ведмежа пастка, я маю втратити одну дію. Тобто першу дію атакував, другою дією прийшов, третю втратив. У мене залишилася тільки одна дія. А, за великим рахунком, наскільки я пам'ятаю, я можу витратити одне очко переміщення для того, щоб зайти у ворота. А я так і роблю, я заходжу сюди, витрачаю одне очко переміщення. Так, коли герої спільними зусиллями здобудуть по 10 душ на кожного, ну окей, в мене вже тут 23 душі. Вони можуть вийти з-під земелі через ворота. Герой, який стоїть у зоні воріт, може витратити одне очко переміщення, щоб вийти з-під земелі. Пригода закінчується перемогою героїв, коли вони всі покидають під земелі. За великим рахунком, мені навіть не довелося битися з цією Андрою. І я покидаю під земелі переможцем в цій битві. Бачите, навіть не заходив ось тут
Три рідкісні скарби. Ось тут три легендарні скарби, ви подивіться. Тут рідкісні. А тут три легендарні. Ну, бачите, я навіть без легендарних обладунків я зміг впоратися. Нескладний сценарій, насправді. Як виявилося, для берсерка всіх розкидав. Ну, от якось так. Навіть не довелося заходити кудись за цими душами. Ну, насправді, тут все зрозуміло. Тут, насправді, я розраховував на те, що будуть багато бійців грати, і вони будуть вимушені ходити по цим кімнатам, збирати ці душі, тому що там по 5 цих душ треба назбирати. Тому що, наприклад, якщо там на 3 герої, то тут мало бути вже не 20, а там на 3 герої це вже буде 30, да? 30 душ. То їх так просто не назбираєш. Хоча їх назбираєш, вбиваючи зграї, тому що за кожного посіпаку там одну душу ми все одно забираємо. Тому насправді не дуже складний сценарій. Але не менш цікавий, насправді, вийшов ось такий. Дуже непоганий вийшов у нас прохід берсерка через це підземелля. Особливо з Ліденом дуже прикольно вийшло, коли він тут світла боявся, я його добив. Ще маючи не дуже прокачану справу. Ну ось так. На цьому буду завершувати. Хто ще не поставив подобайку, з вас подобайка, коментарі і підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока.